Палена горілка. Ні до чого. Сьогодні в санепідемстанції сказали, чим отруїлися гості весілля на Житомирщині. Про тещині частування, після яких півсотні селян вхопилися за животи. У сюжеті. Все було смачно, хорошо. Все на вкус, все було отлично. Все було по-домашньому приготовано, все так. Олег згадує смак святкових страв, які його односельці села Немиринці він добре відгуляв лише перший день весілля, на другий почалося. Ледь не ще другому скрутило живота, температура підскочила до 39, занудило. Всередині дуже боліло. Я не один, в мене сім'я, і дочка, і жінка тут. Пів весілля. Пані Лариса бідує на ліжко, яке притягли з іншого відділення, бо в інфекційному в ралікарні Ружина лише 10 місць. У шпиталених у кілька разів більше. Усі вони пройшли курс сильних антибіотиків. На сьогоднішній день у нас госпіталізовано 56 чоловік. З них 14 дітей. Діти в основному підліткового віку від десь так 14, 15, 16 років. Головний лікар каже, за 40 років роботи в шпиталі такого масового отруєння ще не бачив. І це попри те, що десятки постраждалих селян до медиків не звернулися. Обласна санстанція по кілька разів навідувала Немиринці та Ружин. Зрештою встановила отруєння сальмонелою. Пов'язує з уживанням майонезу та яєць. Останні, зокрема, були не домашні, а з птахофабрики. Пані Олена серед тих, хто допомагав готувати наїдки. Нині злягла сама. Та ще з трьома дітьми і мамою. Запевняє, усе було свіже. Перший стіл все подавали свіже. Особисто я сама і допомагала там рядом. Це все готувалося в той же самий день. З майонезом було дві страви. І один салат подався, люди сіли і тільки тоді його перемішали. Яйця присутували кругом. В будь-якому, навіть в тортах, навіть в салатах, всьому м'ясному, в битках. Ось таким традиційно є сільське весілля. Купа наїдків у шатрі без холодильників. Весіллям на Мирівця гуляли в ось цій хаті. Її господарі з вікнами спілкуватися не хочуть. Впевнені, їхньої провини тут немає. А от правоохоронці винних шукають. За фактом отруєння Ружинське МРВ ВМС України в Житомирській області відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Тобто порушення санітарних правил і норм щодо запобігання масовим отруєнням. Кухарям може загрожувати штраф до 100 неоподаткованих мінімумів або ж арешт до 6 місяців. Утім, у прокуратурі зізнаються, оскільки це не заклад громадського харчування, а домашні посиденьки, навряд чи когось каратимуть. Вадим Гарашюк, Антоній Шоломийський, Житомирщини, програма «Вікна», СТБ.